Мої вітання глядачам першого місцевого. Мене звати Любов Данча, і це програма «Без цензури». Як завжди, працюємо у прямому ефірі. Долучайтеся до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. І сьогодні говоримо про одну знаболілу і цікаву тему для усіх громадян нашої держави. Адже з 1 травня 2018 року в Україні діє нова програма житлових субсидій. Вона є більш адресною. Власне, зміни направлені на те, щоб дійсно всі ті, хто потребує субсидії, її отримував. Однак, впродовж цих 2 місяців в суспільстві з'явилося чимало різних міфів щодо нової програми субсидії. Власне, розвінчати їх сьогодні спробуємо у проєкті «Без цензури». Долучайтеся до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. Щопонеділка, середи і п'ятниці чекаємо на ваші дзвіночки. І сьогодні тема розмови звучить так. Субсидія не для всіх, хто може розраховувати на держдопомогу. І розібратися з усіма цими питаннями сьогодні нам допоможе головний спеціаліст відділу призначення державних допомог Тетяна Горбатюк. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашій студії. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі, говоримо про субсидію. Телефонуйте до нас за номером телефону 096 11 40 011. Задавайте свої запитання і цікавтеся інформацією. Власне, пані Тетяно, розпочинаємо. І які основні зміни у нарахуванні субсидій нашим громадян от зараз грядуть і чекають нас? Ну, я би сказала, що цьогорічна постанова, яку Кабмін прийняв, ну, вирішив, так більше сказати, кардинально змінити. Адже, як повторюся вашими словами, щоб даний вид допомоги дійсно був адресований для громадян, які дійсно потребують цього, так? Потребують. Ну, найосновніше правило – це майновий стан, це наявність автомобіля менше 5 років. Тепер впливає теж площа житла при призначенні. Ну, а найважливіше – це працездатні громадяни. Особа, яка не працює, не в період, який ми беремо доходи, права на призначення житлової субсидії немає. Власне, що спонукало чиновників до такого кроку? Можливо, ми говорили так, хто дійсно цього потребує, але щось, значить, спровокувало. Можливо, забагато людей отримували субсидію, хто її якби і не потребує, напевно, ну, більше громадян. А ті, хто, власне, має пільгу отримувати, ті, можливо, і не мали. Ну, чому, власне, ваша думка? Наше міністерство неоднозначно виступало і говорило, що була проведена поняття, ну, верифікація. Верифікація – це правильність подачі інформації. І виявилося, що насправді дійсно громадянини є, ну, я не буду говорити, що недобросовісні, а, скажімо так, невірно вказували інформацію, яка спричиняла надлишково надані державні кошти. Тому більше всього, що Кабмін подумав про те, що варто все-таки задуматися над тим, кому ми видаємо гроші. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096 11 40 011. Говоримо про субсидію, хто зараз її зможе отримувати. Долучайтеся до нашої розмови, запитуйте, власне, що вас цікавить. Пані Тетяна спробує відповісти на ваші запитання. І кажуть, що субсидію тепер не дають безробітним. Чи дійсно це так? Так, особа, яка не працювала за період, яка звертається, не сплачувала єдиний соціальний внесок, права на призначення житлової субсидії не має. Це, напевно, найжорстокіше, як люди вважають, функцію, яку зробила держава. Нововведення таке. Так, насправді, я би так не сказала, тому що працюю вже багато років. І так і було в минулі роки, що громадянин, який не працював, не мав права. Це просто була така можливість надати громадянам скористуватися субсидією. Особа, яка не працювала, їй було нараховано 2 прожиткових мінімуми. Ну, напевно, що все-таки це було недоцільно. Ну, я вам скажу, що тобто, люди... Тобто, можна сказати, такий бонус для безробітних. Так, люди навіть, напевно, були не зацікавлені у працевлаштуванні, ну, показувати свою офіційну заробітну плату, коли, ну, там, йому порахують 2 прожиткових мінімуми. Це, напевно, буде менше, ніж його офіційна заробітна плата. Пані Тетяно, у нас є наразі дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий, скажіть, як вас звати, звідки ви? Я, от Олег. Олег, так? Так. Так, пане Олеже, ви з Рівного? Так, я з самого Рівного, опікун, інвалід з дитинства.
Так, задавайте, будь ласка, ваше запитання. Можливо, трошки звук зробіть тихіше. Три запитання до вас. Перше питання. Відділ субсидій має рахувати фактичні доходи громадян. Так? Значить, якщо у мене доход 29 гривень плюс 1700 за догляд, по догляду за інвалідом з дитинства, от, і мені чомусь рахують не фактичні мої доходи, а ще плюс віртуальні доходи, які я якби маю ще мати один непрожитковий мінімум. Де мені його взяти, той непрожитковий мінімум? Це перше питання. Друге питання. Чи мають право люди, ті, що знаходяться на субсидії, от пересікати кордон, наприклад, якщо рідня живе за кордоном і є необхідність виїхати на день, на два, на три за кордон до цієї рідні без втрати субсидії і соціальної допомоги. Пане Олеже, якщо у вас є змога, побудьте, будь ласка, на лінії. Давайте розпочнемо з першого запитання. Якщо виникнуть у вас додаткові запитання, бо, можливо, нагадаєте для пані Тетяни, то додамо. Отож, перше запитання. Я наскільки зрозуміла, що пан Олег отримує допомогу по догляду за особою або похилого віку, ну, так важко сказати. В такому випадку дійсно нарахування проводяться по фактично отриманих доходах, але в такому випадку даний громадянин повинен вказати це в заяві на призначення житлової субсидії, тому що такий вид допомоги доходу розглядається за рішенням комісії. Пане Олеже, відповідь на перше запитання. Можливо, у вас є додатково щось? Чи зрозуміли ви, чи ні? Ні, не зрозуміло. Я опікун інваліда з дитинства своєї дитини. Особисто своєї дитини, якому 25 років. Він у мене повністю лежачий, я вимушений бути постійно біля нього. Ви отримуєте в управлінні праці допомогу по догляду за інвалідом першої групи? Так. Так, до цієї виплати дійсно нараховується один прожитковий, якщо людина не вказує. Треба вказати свій матеріальний стан і обов'язково проводиться обстеження даного житла. Все проводиться. Все проводиться. Бачить, що в мене дитина абсолютно лежача і потребує постійного стороннього догляду. Ну, можливо, вам варто підійти до... Я можу мати, опять же, вернемося до початкового. Відділ субсидії нараховує субсидію і соціальну допомогу з фактичних доходів, а не віртуальних доходів, які нам малюють. Один непрожитковий мінімум, три непрожиткових мінімум по безробітництву. Це ж не справді. Пане Олеже, чи було вам вже проведено розрахунок і ви отримували відомості про те, що вам було враховано до доходу? Вам було проведено розрахунок? Так. Якщо ви не згідні, то ви маєте право підійти в підрозділ управління для більш детальнішого вирішення даного питання. Підходив. Казали, що ми вимушені рахувати вам не оподаткований мінімум. Тобто, пане Олеже, я так зрозуміла, що не зрозуміло, звідки... Як ви живете? Кажу, а як я можу жити? Звідки така сума береться, так? Ще одна. Ну, тоді, можливо, єдине, що можу даному громадянину порадити, залишити свої дані, щоб з ним, можливо, було зв'язатися, якось там допомогти в вирішенні даного питання. Так, пане Олеже, і інше запитання про закордон. Давайте, ми можете на лінії залишитись, наші редактори запишуть ваш номер телефону, спробують, так? Стосовно кордону... Добре, як скажете. Дякую. Стосовно кордону, громадянин, який отримує доходи, це впливає, звісно, для тих, хто є непрацюючим, скажімо так. А перетин кордону не більше 60 днів. Ну, тобто, якщо людина в період, за яким ми беремо доходу, перебуває за кордоном, там, зрозуміло, по якихось там обставних тих самих відвідування родичів, це не впливає. А якщо більше 60 днів? Нам надходить інформація, в такому випадку спочатку проводиться якісь там вияснення, ну, а потім в такому випадку припиняється. Ну, інколи таке буває, що людина не може виїхати там з певних причин, якщо, наприклад, 60, більше 60 днів, 65 днів. Тобто, ну, я знову... впевнена, що за якихось там умов, якщо це там, можливо, були різні ситуації, так, дійсно різні ситуації бувають, щоб людина не втрачала субсидії. Звісно, всі ми люди, ми йдемо на допомогу. Зрозуміло, пані Тетяно, давайте про ще одні нововведення переглянемо сюжет, потім продовжимо нашу розмову. Так. Так.
Бібліотекар, хоч професія інтелігентна, та от мало оплачувана. Віра 15 років працює в бібліотеці на половину ставки. Зараз її заробіток 2200 гривень у місяць. Яка не відповідає прожитковому мінімуму. Держава вона не спроможна дати, і дякувати Богу, що так сохранили, збереглася та бібліотека. Це при тому, що за комунальні послуги в опалювальний період доводилося платити 3,5 тисячі гривень щомісяця. Жінка каже, якби не господарство у селі та субсидія. Це була боротьба за виживання. Каже, за всі ці роки знайти щось краще й оплачуваніше не вдалося. А тепер же, схоже, і з субсидією доведеться розпрощатися. Бо відповідно до закону, якщо... Людина не отримала дохід у розмірі мінімальної заробітної плати, субсидії у неї не буде. Навіть якщо вона сплачувала єдиний соціальний внесок, ну за неї сплачувало підприємство. Відтак працюєш на півставки, не отримуєш і мінімалки, а в доходи тобі зараховуватимуть 3 прожиткові мінімуми. Лякає Віру й те, що через місяць один із синів досягне повноліття. Моє дитя після закінчення коледжу не офіційно працевлаштований. Тож йому зараховуватимуть у якості доходу 3 мінімалки. Звісно, тільки тоді, якщо хлопець не зареєструється у центрі зайнятості. Юристи кажуть, з одного боку законотворці так думають вивести економіку з тіні. Дуже багато хто набирає працівників, які по факту працюють на цілу ставку, отримують заробітну плату значно більшу, ніж мінімальну, але працівники оформлені на півставки, так би на меншу зарплату навіть, ніж мінімальна. Та й не всі, хто на півставки працюють, мало отримують, а якщо ще й чесно доходи свої показують, то за субсидію, мовляв, переживати нічого. Це вже в управлінні праці та соціального захисту населення, кажуть. Якщо особа працює не на повну ставку, вона може отримувати заробітну плату більше мінімальної. У нас є високі оклади, високі доплати до тих окладів у деяких категоріях осіб. Та з іншого боку, є чимало й тих, хто дійсно виживає. Законодавець не врахував те, що насправді дійсно є люди, які працюють на ту ж півставку, на ту мінімальну якусь зарплату, навіть менше, ніж мінімальної. І от вони вийшли за заручниками такої ситуації. У Віри ж надія отримати субсидію таки є, бо живе в селі і сама виховує 2 синів. Люди, які знаходяться в тяжких життєвих обставинах, на розгляд комісії їм можуть рахувати їхні фактичні доходи, як їхні доходи за місяць. А в таких випадках людина повинна до комісії звернутися з заявою, якщо в неї є якісь підтверджуючі документи. І рішенням комісії їм можуть призначати відповідну субсидію. А от міським жителям, які працюють не на повну ставку, набагато складніше, бо складні життєві обставини у містян, як виявилося, інші, і їх набагато менше, а точніше одна. Коли людина перебувала в складних життєвих обставинах, пов'язаних тільки з хворобою виключно, що підтверджується довідкою ЛКК. Та є особливі випадки, каже Денис Наумов, коли субсидію таки призначать, якщо ви входите у список тих, які отримували такі види допомог, як пенсію, стипендію, допомогу по безробіттю, допомогу по народженню дитинки, деякі інші види соціальних допомог, або в цей період навчалися в закладах середньої освіти, вищої освіти, або перебували в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу і не отримували допомогу по безробіттю, але навчалися в закладах освіти, центри зайнятості, такі особи мають право на призначення субсидії. Рівненські соцпрацівники і самі визнають, ситуації бувають різні. Та, мовляв, закони створюють не вони. Дійсно звертаються люди, де ми бачимо, що сім'я перебуває дійсно в складних життєвих обставинах. Таким сім'ям потрібно допомагати безперечно. На даний час діюче положення такої можливості не дає. Тож підготували звернення в Міністерство соціальної політики змінити норми порядку. Очікують, зміни будуть перед початком опалювального періоду, та от чи дійсно будуть. А відповідно, чи будуть субсидії для тих, хто працюючи на неповну ставку не отримує мінімалки. І чи таким, як Віра, не доведеться вибирати, триматися за робоче місце, хоч і мізерно оплачуване, і забути про субсидію, шукати краще місце роботи або додаткову офіційну роботу, або ж звільнятися і реєструватися у центрі зайнятості.
Нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096 11 40 011. Говоримо сьогодні про субсидію. І, власне, про зміни, які чекають громадяни. У нас є наразі дзвіночок. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, як вас звати? Звідки ви? Віктор. Місто Рівне. Так, пане Вікторе, ми вас слухаємо. Я хотів би задати таке питання. Так. Я підписаний в місті Рівному, зі мною підписаний син, невістка і троє їхніх дітей. Жінка приписана в селі. Так. І жінку тепер заставили, ну, вписувати, що є її чоловік, і субсидії їй не дали. Вона онкохвора. І скажіть, як? Я пенсіонер, жінка пенсіонер. В Рівному я сплачую повну суму без субсидій. Тобто субсидії немає в жінки в селі, а у вас є, правильно я розумію? Чи у мене немає субсидії в Рівні. Ні в вас немає, ні в жінки? І в жінки немає. Я зрозуміла. Побудьте, будь ласка, на лінії, якщо у вас є можливість. Можливо, виникне ще запитання, пані Тетяно, чому так і що робити? Так, однією із складових постанови було таке поняття, як ми називаємо, об'єднання сімей. Якщо сім'я, ну, чоловік, жінка одружені, то до розрахунку беруться їхні доходи незалежно від місця реєстрації. Якщо в даному випадку дружина або чоловік зареєстровані в іншому місці, доходи беруться до розрахунку субсидій за місцем подачі. Такі зміни. Ну, власне, виходить, ні в них немає, ні в чоловіка субсидії, тобто в місті, ні в селі. Немає шансів навіть думаю, в одних, наприклад, я думаю, що в літній період. Тим більше дитина, ну, якби хвора, я зрозуміла. В літній період, я так розумію, субсидія не вийшла тільки за рахунок того, що дійсно набагато менші нарахування. Я думаю, що опалювальний сезон, тим паче, все-таки був сюжет про те, що мають бути зміни. Зміни дійсно. Так, про зміни згодом, все-таки хотілося б уточнити. Тобто зараз, пане Вікторе. Так. Так, ну, ви зрозуміли, напевно, це тільки літом, пані Тетяна говорить, що взимку все-таки є шанс отримати. Що для цього потрібно? Послухайте, що для цього потрібно, можливо, які там документи і так далі. Якщо ні, документи ніякі подавати не потрібно буде, якщо людина звернулася і розрахунок субсидій було проведено, і він просто розраховано, але доходи перевищували платежі, то така сім'я буде надаватися їм, розрахунок субсидій буде проведений в жовтні без звернення громадян. Дякую, пане Вікторе, за дзвіночок. А як на рахунок того, що онкохворі, ви ж прийняли таке рішення, вроді, там депутати звернули? Стосовно хворої дитини, якщо маєте інформацію. Я так зрозуміла, що це дружина онкохвора. А дружина чи дитина? Дружина, перепрошую. Ви знаєте, це є такі дзвінки, шириться така інформація, що внесені, але, на жаль, цього не передбачено постановою. На даний час ми діємо згідно неї. Дякуємо, пане Вікторе, за дзвіночок. Можливо, надалі, коли вже взимку будете оформляти субсидію чи продовжувати, можливо, точніше дізнаєтеся, що саме має бути і як, щоб її все-таки отримати. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі, говоримо про субсидію, її нарахування. Долучайтеся до розмови за номером телефону 096 11 40 011. У нас відразу є дзвіночок, давайте слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, маю таке питання. Якщо я в декреті продовжила декрет до 6 років, субсидія нараховується чи ні? Ні, особа. Як звати вас, скажіть, будь ласка? Тетяна. Слухайте, це я говорю. Пані Тетяна, так, ви з Рівного, так? Так. 6 років в декреті, так? Так. Дякуємо, пані Тетяна. Дана особа відноситься до громадянин, до громадян, які не сплачували єдиний соціальний внесок. Про поняття довідки ЛКК йшлося про громадянина, ну, людина, яка дійсно за станом здоров'я не може працювати. Було звернення в нас також до міністерства про це питання, тому що дуже багато телефонних дзвінків, звернень людей, адже дійсно є дітки, які потребують домашнього догляду маминого. Ну, наразі це питання не вирішено. Тобто на сьогоднішній день, згідно розрахунку, ця сім'я не буде мати право на субсидію. Пані Тетяно, відповідь почули? Дякуємо за дзвіночок. Хотілося б повернутися так до сюжету, який ми побачили, то все-таки субсидію не будуть мати ті, хто має не повну ставку, хто працює не на повну ставку.
Ці громадяни відносяться до категорії осіб, які мають дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата. Якщо за них було сплачено єдиний соціальний внесок, але доходи відповідно менші, згідно постанови не мають, але мають право звернутися за призначенням, за рішенням комісії. Так само буде проводитися обстеження, як говорив наш заступник, визначатися матеріальний стан побутових умов проживання. Чи дійсно правда, ходять слухи, можливо, кажуть, що доходи офіційно розлученої сім'ї також будуть якби рахуватися разом? Чи ні? Ні, чи це тільки за умови, якщо ця сім'я хоч і розлучена, але проживає, є такі теж випадки офіційно розлучені, але вони зареєстровані з якихось певних обставин в даному житлі. В такому випадку, звісно, бо субсидії розраховуються на зареєстрованих осіб. Але якщо в складі сім'ї, наприклад, є розлучений тато, з яким прописаний син, але за рішенням суду він проживає з матір'ю, то цей чоловік може виключити дитину і субсидія буде розрахована відповідно лише за його доходами. У нас наступний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір, так, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Ну, я кажу, Бецько Анатолій. Ми двох пенсіонерів живемо в хаті. Так. Так. Нам субсидія буде чи не буде? Скажіть, будь ласка, у вас раніше субсидія була, не була, можливо, якщо можна трошки... Була субсидія, була субсидія. Але вона каже менше. Скажіть, будь ласка, ви, я розумію, для цього потрібно знати, хто приписаний ще, так? Так, чи для ні? Цього потрібно необхідно було б звернутися до підрозділу за адресою, куди зареєстрований даний громадянин. Я звертатись в раду, я не заявляю. Чи вона буде, чи не буде? Відповісти буде чи не буде, я не можу, оскільки на це впливають декілька факторів до розрахунку, також, можливо, там якісь нюанси, але сільрада в нас... По-перше, треба бачити ваші документи, треба звернути. Два пенсіонери, нам не питає, хата велика, нам не питає. Також хочу зауважити, що згідно постанови... Так, дякуємо вам за дзвіночок, ми зрозуміли, все-таки треба звертатися там, куди ви документи подавали, бо пані Тетяна не може просто так сказати, буде чи не буде. Але хочу відразу, коли пан сказав, що хата велика, зважувати на те, що в постанові є обмеження. Громадяни, які мають у власності житловий будинок більше 200 квадратів, право на призначення житлової субсидії не мають. Немає, тобто, ні. Так, взагалі. Якщо в них наявності квартир, або квартира... Навіть якщо пенсіонери, так? Так, або квартира 120 квадратів. Тобто можна забути про субсидію таким людям все-таки, на жаль. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі, номер телефону у студії 096 11 40 011. Говоримо про субсидію, долучайтеся до нашої розмови. Можливо, чули, не знаю, наскільки це правда, так, наводять приклади, що для того, щоб отримати... субсидію, якщо вже мова йде про пенсіонерів, так, вони розлучаються. Чи дійсно це так? І все-таки, чи впливає це на субсидію, якщо вже вони розлучились, чи будуть вони мати? Звісно, чутки ширяться, і ми таке те, що засвідчити той факт, відбувається це чи не відбувається, я не можу. Але в такому випадку, звісно, якщо сім'я прийняла таке рішення, то в даному випадку буде субсидія розрахована тільки з одного виду доходу. Адже тоді буде подавати... Тобто такого... навіть, якщо будинок, як ви вже говорили, більший, все рівно не буде, так? Ні, не буде. Це є відмова, яка її не розглядають. Не за рішенням комісії, не за яких обставин. Це є чітка категорія, яка не має права. Пані Тетяно, слухаємо наступного нашого глядача. Доброго вечора. Ви в ефірі, добрий вечір. Будь ласка, вимкніть звук на вашому телевізорі, так, або відійдіть подалі. Скажіть, як вас звати і звідки ви? Андрій Юрійович. Так, пане Андрію, ви з Рівного? Дивіться, така ситуація. Я тут прописував батьків, а батьки оба лежачі, інваліди, після інсультів. Я доглядаю за ними. Кожен день їжджу туди, прописав там, і насчет субсидії.
Пане Андрію, ми вас слухаємо. Якщо я прописав там, а, ну, по новому закону я маю виписати звідти, прописати в жінки, і мої доходи входять в її доходи, і тоді це нараховується субсидія. А у вас раніше субсидія була? Що-що? Раніше у вас субсидія була? Так, да, була субсидія. Тобто зараз я так розумію, що по нововведеннях у вас не виходить, так? Ви прописані в батьків, дружина прописана в іншому помешканні, правильно? А тепер що виходить? Ну, правильно я вас зрозуміла. Ви в одному місці прописані, дружина в іншому місці, так? Тобто немає субсидії ні в батьків, ні у вас, так? Виходить правильно. Ви зрозуміли мене правильно, бо я це жінка. Тепер виходить ситуація, яка по закону я вже вивчила ваші оці всі нововведення. Це не наші, це держави. І виходить, якщо мої доходи повинні пришуватися до його. Так. Так. То почекайте, виходить, субсидія в мене тепер на тих інвалідів не буде. Дякуємо за дзвіночок, ми зрозуміли. Зараз спробуємо відповісти. Пані Тетяно. Так, батьки, так, інваліди, я зрозуміла, чоловік да. прописаний в батьків, дружина там на квартирі чи в іншому помешканні. Так, це фактично те саме питання, яке задавав нам попередні. Схоже, так. Так. Додзвонювач. Так, так воно і є. Тому що по постанові передбачено, що сім'я, якщо вони одружені, враховуються доходи незалежно від фактичного місця проживання. В даному випадку будуть враховані доходи чоловіка, а в іншому випадку, якщо будуть звертатися там заявники, батьки, будуть враховуватися доходи дружини. Пані Тетяно, хто перевіряє і контролює власне правильність надання субсидії? Чи є якийсь орган, чи немає? Ну, саме поняття перевірки... Ну, контролю, давайте так будемо. Як правильно? Ну, скажімо так, субсидія проходить три етапи. Спочатку людина подає документи, ми сподіваємося, що вона вказує правильні дані. Другий етап – це де призначення, сектор, який призначає субсидію. І є відділ перевірки, яка перевіряє відповідно даних, які прийшли по базах. Але є ще, звичайно, служба в нас, яка перевіряє нас, правильність того, як ми надали субсидію. Це Тобто я розумію, по документації перевіряють, чи громадяни правильно надали, так? Чи є покарання за недостовірну інформацію, якщо громадяни надали? Так, звісно. Яке саме? Яке саме, якщо згідно постанови громадянин повинен повідомити в 30-денний термін про зміни, які відбулися, а саме склад сім'ї, про набуте майно, яке коштує більше 50 тисяч, ну, про все, якщо в даному випадку було призначено субсидію, і цю інформацію ми перевіряємо, було виявлено, то даний вид допомоги буде припинений і позбавлена людина буде, якщо це було виявлено, наприклад, в неопалювальний період, то громадянин буде позбавлений права на опалювальний період призначення житлової субсидії. А якщо в опалювальний, то тобто літом, так? Так. Я зрозуміла. Пані Тетяно, дякуємо за інформацію. Сподіваюсь, наші глядачі трошки роз'яснили ситуацію з новими правилами гри субсидії. Так? Нагадую, що це була програма «Без цензури». Сьогодні в нас у студії була головний спеціаліст відділу призначення державних допомог Тетяна Горбатюк. Говорили ми сьогодні про субсидії. Мене звати Любов Данча. Долучайтеся до наших ефірів і залишайтеся на першому місцевому.